забудовану котечу. Аварійну ситуацію ліквідовують у Брюховичах. Напірний каналізаційний колектор у цьому селищі не витримав випробування часом і близько 2 тижнів тому почав протікати одразу у кількох місцях. Витоки потрапили у місцеву річку Брюхівчанку. Повна заміна мережі обійдеться у 9 мільйонів гривень. Але для водоканалу це дуже багато, а державного фінансування немає. Селище має бажання вкласти кошти. Ми поки що не знаємо, як це зробити правильно. Можливо, це буде закупівля труб, можливо, це буде якимось іншим чином, але ми розуміємо, що об'єкт не наш, він належить Львівводоканалу, але проблема залишається брюхівчан. Хотів голова сільської ради, хотів, щоб то скоро рішили ще те питання, то ходив б хату на хату і хотів з них зібрати кошти. Ну, тут великі багаті будинки згодилися, а корінні брюхівчани, які живуть про 30-50 років, ті відказали. Львівська міська рада наразі дала 200 тисяч гривень на матеріали, і 600 метрів найбільш аварійної ділянки замінюють. Поміж тим, забруднення витоками річки Брюховичанки вже перевищує норму у 2-3 рази. Тож селищна рада власним коштом береться вичистити з берегів небезпечний мул. Конкретно це може обернутися, не дай Бог, Маріуполем. Тобто виникнення якихось кишкових захворювань і так далі. Аварійні витоки з каналізації у Брюховичах наразі призупинили. А от коли замінять усі 8 кілометрів зношеної труби, невідомо. Наразі немає коштів.